сказав про намір виконати геноцид проти українського народу у 3 частинах. В першу чергу, знищенням духовості українського народу, ліквідацією Української автокефальної православної церкви, а опісля формальною ліквідацією Української греко-католицької церкви. Тим самим мав намір ворог знищити душу народу. До того часу розстріляним відродженням, арештами, всякими харківськими процесами і вбивством на Соловках і в Сандермосі ворог мав намір знищити мозок українського народу знищенням його інтелігенції. І в кінці знищити серце українського народу, його селянство, голодомором 32-33 роком, а можна і говорити про голод 1947 року. Ми відзначаємо в цьому році, зокрема, 2 дуже вагомі річниці, а саме 75-ліття оформлення Української повстанської армії і 70-ту річницю безславної акції Вісли. Очевидно, відзначаючи ці річниці, ми згадуємо жертви, які поніс український народ внаслідку цих подій, а саме не тільки голодомору, але боротьби ОУН-УПА, найбільш кривавий терен Другої світової війни, чим була Україна, і події після війни, репресії, які відбувалися на гулагах, концентраційних таборах. Ені Еплбаум, авторка нової книжки на тему Голодомор, написала кілька років тому книжку «Гулаг». В цій книжці вона говорила про Норильські повстання. І вона окремо відмітила роль Української повстанської армії і її речників, які знаходились. Вона вказала, що 75% політв'язнів становили українці. Але ці українці були зовсім інакші, як другі політичні в'язні. Вони виглядали, немов за ними стояла якась організація. Вони користувалися кличками, вони були надзвичайно зорганізовані, вони вшановували релігійний обряд свій, релігійні свята, вони святкували Різдво і Великдень. І вони були так зорганізовані, що їх боялися злочинці інших національностей, які були також у тому таборі. Дуже багато людей наших, не тільки упільстів, але нашого народу, які були репресовані внаслідку боротьби ОУН-УПА, власне, загинули у тих концентраційних таборах, а також і опісля, бо рух шестидесятників, семидесятників, рух дисидентів був обоснований на боротьбі Другої світової війни, яку понесла ОУН-УПА. Другий аспект нашого горя ХХ століття – це
українських національностей, які знаходились на етнографічних українських землях, які після Другої світової війни перейшли в інші руки, в цьому випадку у польські руки. І тут знову вагома роля є української повстанської армії, але до того часу, від 44-го року, переводились акції репресивної депортації, спочатку так званої добровільної, а пізніше примусової. Одначе в 47-му році залишилося на території Польщі українське населення на своїх етнографічних землях, і цих людей треба було знищити, мабуть, не вбиваючи їх, але переселенням у несконцентрованих групах на так звані землі, які були відзискані від Німеччини поляками, щоб вони там затратили свою національну ідентичність. Це тільки два приклади. Глибше про це ви сьогодні почуєте у змістовній доповіді нашого головного доповідача. На цьому моменті я хотів би попросити до президії нашого головного доповідача, гостя з України, професора історії при Київському університеті імені Тараса Шевченка і автора, я не думаю, що я перебільшу 100 або і поверх 100 книжок, архівних матеріалів, професора Володимира Сергійчука, якого я прошу привітати. Також я дозволю собі попросити до президії голову, сьогоднішнього голови Товариства вояків Української повстанської армії, дочку обіста Михайла Ковальчина, Зеню Пружину Ковальчину. Прошу пані Зеня до президії. І голову Організації оборони Ленківщини пана Марка Хованського. 1942 до 50-х років. Росія під плащиком комунізму творила світову імперію, хоч ще дорого заплатила у боях з українською повстанською армією. Тим часом підпілля і УПА продовжують боротьбу з Москвою у різних форматах, щоб ідея визволення не пропала аж до слідуючого покоління. УПА своїми діями охоронила українське населення перед тотальним виселенням Москвою на Сибір, так як вони зробили на Криму з татарами. Що давало воякам УПА і бійцям ОУН силу морально і фізично видержати тягар боротьби без перспективи здобути державу? Що ми незламна нація, і труднощі лише загартовують українців в цілому світі. А тепер разом із вами нині вечір тішуся мати нагоду прислухатись лекції професора Володимира Сергійчука із Київського національного університету. Але від імені Краєвого всегромадського комітету відзначень великих історичних роковин, як і також від Товариства вояків УПА, дякую вам за вашу присутність, бо нині вашою участю ви звеличаєте пам'ять героїв ОУН та УПА, як рівно ж тих, що постраждали від виселення із своїх прадідівських земель під час терору акції Вісла. Дякую вам. Дуже дякую, пані Зеню. Мабуть, професора Сергійчука не треба довго представляти, одначе я хотів би
деякі додатки зробити до цього, що я вже був сказав. Мабуть, ніхто в українській історіографії чи в академічному світі не робив стільки досліджень, як зробив професор Сергійчук. Я згадав про його творчість, тобто понад 100 книжок. Багато з них є з документів, з радянських архівів і з інших архівів. Коли ми готували це відзначення, я був переконаний, що немає другої особи ні в Україні, ні в діаспорі, який є більше ознайомлений з цією справою. І тому ми вирішили запросити професора Сергійчука. А багато з вас, очевидно, вже його слухали. Ці матеріали, які він підготував на сьогоднішній день, це є матеріали, які, до речі, є доступні недавно, відносно недавно. Але майте на увазі також, що в Україні матеріали архівні є правдоподібно більш доступні, ніж в багатьох інших державах Радянського Союзу. Коли ми звикли критикувати Україну за недемократичність чи за інші промахи, то треба брати під увагу, що під оглядом відкритості і демократичності Україна з радянських республік бувших, напевно, стоїть на першому місці. І завдяки тому, що професорові вдалося пірнути у ці архіви, він сьогодні може з вами поділитися інформацією. Я попрошу до слова професора Володимира Сергійчука. Слава Україні! Героям слава! Мої студенти краще відповідають. Вони молоді. Шановні українці, я хотів би почати з того, що український народ... Голосніше! Я хотів би почати з того, що український народ справді жертовний. Протягом багатьох століть він своїми грудьми загороджує шлях різним завойовникам для того, щоб могла цивілізаційно розвиватися Європа. І ми завжди несли в зв'язку з цим великі жертви. Не виняток був і в ХХ столітті. У ХХ столітті ми втрачали людей і території. Почну з останнього, бо окремі наші люди могли повертатися із загарбаних чужинцями правічних батьківських теренів до великої України, а освоєні нашими предками хліборобами землі вже, як правило, залишалися із законними нащадками автохтонів тільки під чужою управою, яка старалася їх чимдуж асимілювати. Найболючіші втрати у територіальному плані ми зазнали після програшу національно-визвольних змагань 1917-21 років. Понад 300 тисяч квадратних кілометрів із суцільного етнічного масиву залишилися в Російській Федерації. Стародубщина, Слобожанщина, Нижнє Подоння, Кубань, Чорноморщина, Ставропілля. Це понад 5 мільйонів згідно з переписом 1926 року. Якщо додавати ще ту точну цифру, то це майже 7 мільйонів. Наслідком Другої світової війни ми втратили Берестейщину до мільйона українців, Придністров'я понад 300 тисяч. До нас не повернулася Південна Буковина і Мармарощина з Румунії, Пряшівщина зі Словаччини, а також Лемківщина, Нацяння, Холмщина і Підляшшя з Польщі. І це незважаючи на те, що тодішній керівник УРСР Микита Хрущов
пропонував ці українські етнічні терени приєднати відповідно до Чернівецької, Закарпатської і Дрогобицької областей, а також створити окрему Холмську область у складі УРСР. Сьогодні наші сусіди намагаються відібрати у нас остаточно Крим і Донбас, а також за відпрацьованим Росією паспортним сценарієм приховано претендують на окремі терени на заході України. Це чітко проглядається за претензіями до Закону про освіту в Україні. Крім того, ми чомусь мовчимо про передачу Кишиневу в 92-му році 400 метрів Дунайського берега. Ми їм передали, вони нам обіцяли, що автодорогу Одеса-Ізмаїл буде передано в Україні. Цього не зроблено, але 400 метрів українського берега служать іншій державі. І я не знаю ніякої постанови, ніякого закону про те, що ця земля передана. Щодо втрат власне населення, то їх ми зазнавали як у ході бойових дій, так і в результаті їхніх наслідків. Це насамперед втрати на фронтах Першої світової війни і під час національно-визвольної боротьби за відродження української держави. У Першій світовій війні ми втрачали не тільки українців з обох боків на фронтових територіях. Ми втратили багато людей, яких вивозила Росія в глибину своїх теренів, зокрема з Галичини. Вже в 1914 році почався цей процес. Вивезено до 3000 інтелігентів, включно з митрополитом Андреєм Шептицьким, професори університетів, доценти, вчителі гімназій, директори шкіл і народних вчителів. Вивезено адвокати, судді, лікарів, послів до парламенту, до 500 селян, просвітніх, економічних і політичних організаторів і до 20 тисяч селян і селянок різного віку. Це те, що було вивезено вглиб Росії. Не всі вони повернулися після 1917 року, тому що багато їх по дорозі туди чи там в нелюдських умовах загинули. А скільки військовополонених українців австро-угорської армії опинилися в Туркестані, у Сибірі, і вони також не повернулися. То наші втрати, про які ми повинні пам'ятати. Після воєнних подій 1914-21 років ми мали втрати під час голоду 21-23 років. Різні цифри є, від 500 000 до 1,5 мільйона називають. Це втрати України. Але наймасштабнішою втратою для нас був Голодомор, геноцид 32-33 років. Скільки було цих втрат, досі ніхто не порахував. Видатний український учений, один із фундаторів вітчизняної демографії, професор Арсен Хоменко, наприкінці 1932 року опублікував статтю «Людність УРСР в перспективному обчисленні». В цій статті на основі аналізу руху населення з 27-го року він зробив розрахунок кількості мешканців республіки на майбутню п'ятирічку. Спираючись на базову кількість населення на 1 січня 1932 року і застосовуючи відповідний коефіцієнт приросту, цей дослідник спрогнозував, що на 1 січня 1937 року у УРСР має бути наявними 35 мільйонів 617 тисяч осіб. Зрозуміло, що такий досвідчений фахівець Хоменко враховував тенденції міграційних потоків за минулі роки, а вже було розкуркулення, виселення куркулів, відбувалися міграційні потоки, він це все врахував. Але 9 січня 1937 року відбувається всесвітній перепис населення, який зафіксував УРСР за офіційними даними тільки 28,2 мільйона осіб. Тобто населення УРСР стало менше, ніж було у 1926 році, коли результат показував 28,9 мільйона. І це виходить, що нібито зовсім не народжувалися в Україні люди, або вони тільки вимирали, або тільки виїжджали із території республіки. Тобто майже 7,5 мільйонів
десь зникло. Це, повторюю, не враховуючи тих, хто народжувався. Про ці розрахунки Хоменка наші сучасні демографи чомусь не згадують, коли представляють свій аналіз перебігу Голодомору, заявляючи про цифру прямих втрат в УРСР у 32-33 роках в кількості найбільше, 3,5, найбільше 3,9 мільйона. Чи міг помилитися в своїх розрахунках такий авторитетний відомий вчений, як Хоменко? Чи його нинішні колеги просто не беруть до уваги методику розрахунку, яку він пропонував? Бо й справді стоїть питання, яке стоїть сьогодні дуже болюче і дуже гостро. То скільки все ж таки Україна втратила під час Голодомору? Якщо йти за пропозицією тих, хто говорить про 3,5 мільйони, то треба якось роздвоїтися. Якщо не говорити про 7 мільйонів. Бо в мене в родині батька 3 померли від голоду. І в родині матері 3. Яких я повинен вшановувати? Тільки з одного боку чи тільки з другого боку? Тому я хочу сказати, що досить дивними для нас в Україні було те звернення українських інституцій наукових Північної Америки до пана Савківа по Заторі, коли відкривався монумент в Вашингтоні, присвячений жертвам Голодомору. І там було таке прохання не говорити про 7-10 мільйонів, а говорити цифру вдвічі меншу – 3,5. Так можна говорити, не працюючи в українських архівах з первинними документами. Тобто тими документами, які ще не зовсім спрепаровані, які ще не зовсім сфальсифіковані, а є первинними. Так от, якщо ми аналізуємо саме ці документи первинні, то ми приходимо до висновку, що справді діаспора наша не помилялася, яка нам десятки років говорила про те, що втрати України від Голодомору від 7 до 10 мільйонів. Бо коли взяти вихідні дані за базу підрахунку 1 січня 1932 року, тобто перед початком голоду, і вивести цифру, скільки було чи мало бути, знаючи приріст населення в 1932-1933 роках, то ми маємо цифру, яка виходить на 1 січня 1934 року. І тоді дуже легко, знаючи цифру 1937 року, скільки було, а від цієї цифри ще 532 тисячі віднімаємо, які дописані, і це дуже чітко видно по первинних документах, то ми одержуємо якраз ті цифри, які дають нам підставу говорити, що щонайменше втрати України, щонайменше в Україні це 7 мільйонів. Бо якщо наші демографи, в тому числі до яких підключаються і українці з Америки, говорять про цифру 3,5-3,9 мільйона, то я хочу сказати, вони не бачили українських архівів. Вони не бачили, вони, беручи за основу, скажімо, перепис 1939 року, не знають про те, що в секретному архіві колишньому лежить доповідна до голови уряду УРСР про те, що результат перепису 1939 року зафіксовано у кількості, яка набагато, на 1,5 мільйона менша, ніж об'явила влада офіційно. Тобто не 30,9 мільйона, а 29,4. 1,5 мільйона приписано. 1,5 мільйона приписано в переписі 37 року. Якщо це не враховувати, то, звичайно, і не брати за основу кількість населення на 1 січня 1932 року, а це 32 мільйони 600 тисяч, а брати 28,9, як це було при переписі 26 року, то, звичайно, можна говорити, що ось на цих матеріалах ми одержуємо результат 3,5 чи 3,9, застосовуючи якісь різні формули. Є архівні документи, які ще не опрацьовані. І я сподіваюся, і в цьому глибоко переконаний, що ми зможемо
на основі архівних документів довести, що голод в Україні забрав щонайменше 7 мільйонів. Ми не повинні при цьому, звичайно, забути тих українців, які загинули від голоду поза межами України. Такі були на Кубані насамперед. Такі українці були в Поволжі, такі українці були в Казахстані. І тому я переконаний, що ця цифра, яка війшла вже в нашу свідомість, і, повторюю, прийшла вона із діаспори, ця цифра від 7 до 10 мільйонів, вона знайде своє архівне підтвердження. Хочу сказати і про таке, що у 1926 році офіційно українців саме, в Радянському Союзі було 31 мільйон 194 тисячі. А в 1937 році українців стало в Радянському Союзі 26 мільйонів 421 тисяча. Тобто, знову ж таки, на 5 мільйонів менше, і нібито 11 років українці не народжувалися ні в Україні, ні за межами України, на ті ж Кубані і так далі. Але коли я піднімаю документи комендатури спецпоселенців, кубанців на території Казахстану біля Караганди, то там ці українці з Кубані записані, що вони українці. Дехто такий, хтось в Будинку вже записався, що він русський. Але більшість записано цілими родинами, і навіть ті, хто народився вже в Казахстані, зафіксовані українцями. Так само можна сказати про українців Поволжя, тобто нащадків тих куркулів, які туди були вислані українських, чи Слобожанщини. Тому я повторюю, що ці документи свідчать про те, що українці були, але в 26-му році, були в 32-му році. Їх мільйони не стало, мінімум 7 мільйонів чи 10 в цілому після Голодомору 32-33 років. І ще одна цифра для порівняння. За період між двома переписами від 26 до 37 року кількість росіян збільшилася із 77 мільйонів до 93 мільйонів. А білорусів з 4 мільйонів 738 тисяч до 4 мільйонів 874 тисячі. Тобто і в білорусів, і в росіян було зростання, тільки було падіння, значить, української нації. Це дуже важливий момент, про який ми говоримо, коли йдеться про українські жертви ХХ століття. Звичайно, великі жертви українці зазнали в роки Другої світової війни. У цей період нас обраховуємо втрат прямі і непрямі. Прямі втрати під час Другої світової війни українців 7 мільйонів. Є цифра і про 8 говорить. І непрямі втрати є 7 мільйонів. В цілому 14 мільйонів. Йдеться про те, що ці 7 мільйонів вже не повернуться до України, з якої вони вибули різними шляхами. Хтось на Сході залишився і там навічно спочив ще в роки війни, чи по дорозі туди, а хтось на Заході опинився і він вже також до України не повернувся. Крім того, очевидно, до 2 мільйонів загинуло під час повоєнного голодомору, про який ми повинні також пам'ятати. Це ті прямі втрати, які пов'язані із бойовими діями, скажімо, чи голодомором. Тепер хотів би сказати про втрати міграційні. Вони за різними розрахунками складають у ХХ столітті близько 20 мільйонів. І хоч якийсь час діаспора ще ідентифікує себе з Україною, однак з часом вона поступово втрачається як представник нашої нації. Швидше це відбувається на теренах колишньої Російської імперії, особливо після 1932 року, коли влада прийняла рішення про припинення українізації, про ліквідацію всього українського поза межами УРСР. Повільніше в західній діаспорі. Треба при цьому наголосити, що ілюзорні мрії української міграції, яка розраховувала шляхом міграційних процесів наших хліборобів оволодіти Сходом Росії, провалилися, як колись і мрії української еліти
через наплив більш освічених українців на терени Московщини українізувати їх. Така була концепція з кінця 16 століття, що українці вищі за рівнем розвитку, ніж москвини, вони туди прийдуть, їх навчать і таким чином і українізують, і зроблять європейськими представників нинішнього російського народу. І з цього приводу є цікавий виступ 4 лютого 1921 року на загальних зборах Всеукраїнської національної ради Андрія Жука, де він якраз в цьому плані говорить про концепцію нашої колонізації Сходу, концепції освоєння Сходу через хліборобство, тобто мирне освоєння. І він тоді сказав так: Росія для нас менше небезпечна, бо москалі менш культурні і не мають колонізаційного году на Україну. Зденаціоналізувати вони тепер нас не можуть, а ми не можемо себе від них цілковито відгородити, бо це було б для нас і небезпечно, і невигідно. Ми не можемо на колосальному просторі нашої північної границі мати непримиренного ворога і жити у вічній тривозі можливостей війни, а з другої сторони не можемо себе позбавити наших колонізаційних теренів на Передкавказі, в Середній Азії і в Сибіру, вже в значній мірі заселені нашим народом. Ми не повинні забувати, що у нас був все великий лишок населення, що цей лишок тепер ще збільшився як результат економічного упадку краю, і ми не могли б де його діти, якби замкнули собі дорогу до Азії. Наше історичне призначення – заселити і українізувати Схід, стати твердою ногою на берегах Каспійського моря і забезпечити посідання нашого колонізаційного терену, який тягнеться через цілу Сибір аж до Приморської області. Для цього ми мусимо об'єднатися на федеративних основах з Доном і Кубанью, а тоді для нас не буде страшна федерація із Росією. Політичні дороги наші ведуть на схід, для того мусимо відмежовуватися від поляків і румунів, не полишаючи їм ані скравка нашої етнографічної території. І чи буде війна з большевиками чи ні, нам не вільно нічого такого робити, що перешкоджало би нашому об'єднанню. Нашим національним постулятом мусить бути за всяку ціну об'єднання. Кінець цитати. Я чому наголошую на цій цитаті? Що наголошую, це були наївні мрії, бо не маючи держави, яка буде захищати українців і на етнічній території власній державній, чи за межами, так втілити в життя цю концепцію було неможливо. Але як втілювалася вона російськими більшовиками? П'ятирічним планом переселення з 25 по 30 рік з УРСР на колективні фонди за Урал намічалося відправити 182 тисячі родин або 910 тисяч осіб. Усього за десятирічку з 25 по 30 рік з України планувалося виселити на схід 2 мільйони. І це десь буде 1 900 000 українців, а до мільйона поляки, німці і представники інших національних меншин. Слава Богу, що не змогли здійснити цей проєкт, бо інакше всі ті, хто переселився, вони були б вже тоді для нас втрачені. Ми трохи тоді переселилися в Казахстан, трошки в Сибір, трошки на Далекий Схід. Але багато українців поверталися назад, бо не захотіли бути в тих умовах. І вони залишилися перед Голодомором вже на своїй землі, і більшість з них, очевидно, і постраждали. Але якщо, скажімо, говорити про події після Голодомору, які забирали в нас етнічний склад населення, то це насамперед і будуть так звані вороги народу на Біломор-каналі, на інших будовах так званих п'ятиріччя. І ці, так би мовити, депортаційні акції, вони забрали десятки, а то й сотні тисяч українців. З початком Другої світової війни на території Західної України станом уже на 27 листопада 1939 року було заарештовано 5972 особи. Це ще до загальних до масових виселень. І ці всі люди будуть вислані за межі України, і більшість з них або не доїде до місць поселень,
до тих тюремних казематів або там загинуть. І не всі, далеко не всі повернуться в Україну. Тим часом кремлівські визволителі готували нові депортаційні плани. Зокрема, до виселення намічаються польські осадники і лісова сторожа, серед якої було багато українців, і про це не завжди говорять. Всі думають, що це були поляки. Ні, серед лісової сторожі великий процент, чи не половина, була саме українців. У лютневі морози 40-го року їх повезуть і в далекий Казахстан, і в Сибір. І таким чином за 1940-41 роки із західноукраїнських областей було вивезено на поневіряння і загибель понад 1 мільйон осіб. Як можемо переконатися, депортаційні акції продовжилися аж до війни з Німеччиною. Так, 14 травня 1941 року приймається постанова про вилучення так званих контрреволюційних організацій в західних областях СРСР. Фактично вилучено і завантажено у вагони перед початком гітлерівського нападу на Радянський Союз 3073 родини або 11329 осіб. Хочу сказати, що великі втрати зазнала Україна у перші дні гітлерівської окупації. Бо по тюрмах Західної України були розстріляні від 40 тисяч до 50 тисяч людей, які сиділи там за політичні погляди. Я хочу наголосити, і про це ми, на жаль, не говоримо, що частина українців, які були заарештовані напередодні гітлерівського нападу, були конвойовані у нинішню Білорусь до Столина на будівництво аеродрому. І з початком війни їх всіх розстріляли. Це кілька тисяч вихідців з Львівської і Рівненської областей. І наше завдання пам'ятати їх, і, можливо, їх треба було якимось чином вшанувати. Я повторюю, це вихідці з Рівненської і Львівської областей, які загинули біля Столина на будівництві військового аеродрому. Їх там розстріляли всі. Можна говорити про те, що ми мали великі втрати, звичайно, в роки Другої світової війни. Якщо на червень 1941 року в Україні нараховувалося за державними даними 41 мільйон 657 тисяч, це на червень 41 року, то до початку 45-го, тобто до звільнення вже українських теренів від гітлерівців, в Україні залишилося тільки 27 мільйонів 382 тисячі. Так, вони не всі загинули. Частина була в східній евакуації, частина була в німецьких таборах, німецьких бауерів і так далі. Але це говорить вам про ті втрати, які зазнала Україна. Бо не всі вони повернуться. Це не тільки фронтові втрати, понад 3 мільйони військовослужбовців Червоної армії. Це втрати партизан, і радянських, і упівських. Це також втрати цивільного населення під час боїв і бойових дій. Це і втрати від епідемій різних, від голоду і так далі. А також втрати від планомірного знищення гітлерівців насамперед військовополонених. Таких нараховується 1 мільйон 366 тисяч. Можна сказати також про те, що у східні райони СРСР було евакуйовано 3,5 мільйони осіб. В Німеччину вивезено 2,4 мільйони осіб. Не всі, наголошую ще раз, вони повернулися в Україну, і це будуть її втрати. Після другого приходу більшовиків депортації повторилися. Тепер на пропозицію Хрущова розпочинають виселяти родини українських націоналістів. Станом на 1946 рік із-за Збруча, Горені і Дністра вже було депортовано 36 609 осіб. Потрапляють у цей час до Сибіру і Казахстану і ті греко-католицькі священники, які відмовляються переходити до московського православ'я. Скажімо, станом на 31 січня 1946 року їх було заарештовано 180. Крім того, перебували ув'язнені 11 настоятелів монастирів, 6 дияконів, 23 монахи, 9 студентів Духовної академії. А напередодні Львівського лжесобору
кількість заарештованих греко-католиків зросла вже до 296 осіб. Це ті, хто відмовився переходити на православ'я, і їх доля стелилася далі до Сибіру, до Казахстану. Тобто початок 1947 року був важким для українського населення. І родичі багатьох повстанців, які вже загинули за волю України, чи тих повстанців, які вже засудили і відправили на Сибір, дуже сумно зустрічалися той вечір 1947 року. Сідаючи до Святої Вечері, відчували, що доведеться і їм спокутувати героїзм найрідніших людей. І залишилася з того часу оця сумна бувальщина, яка виражена віршованими рядками. Сумний святий вечір в 47-м році. По всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти, милися сльозами. Сіли до вечері, дітися питають: мамо, мамо, де наш тато? Чом не вечеряє? Тато на Сибіру з голоду вмирає, бідна мати по Україні помощі благає. Це, повторюю, було як відчуття, бо влада не могла заспокоїтися, що досі вже 3 роки після вигнання гітлерівців продовжує виступати проти неї українська повстанська армія. І іншого виходу, як ліквідувати УПА, влада не побачила, як виселити родини активних націоналістів. Повторюю, навіть тих, які вже загинули в боротьбі з німцями в 43-44 роках. Ці родини всі були на списку, і ці родини будуть виправлені на схід. Для цього приймається спеціальна постанова 10 вересня 1947 року Ради міністрів СРСР щодо виселення із західних областей УРСР членів родин ОУНівців і активних бандитів, заарештованих і вбитих в боях. Заплановано було виселити 75 тисяч, хоч МДП УРСР намічали близько 100 тисяч. Ця злочинна акція під кодовою назвою «Операція Захід» справді була наймасштабнішою депортацією населення із Західної України, розпочавшись 21 жовтня 1947 року о 6 годині ранку. В цей час з усіх західноукраїнських областей о 6 ранку підняли намічених до виселення від немовляти до столітнього діда і повели на залізничні станції або пішки, або навіть проторуючи в снігах, бо тоді була заметіль сильна, танками дорогу, щоб людей вивезти і повезти до далекого Сибіру. Протягом однієї доби тоді було виселено 26 644 родини, що нараховували 76 192 особи, серед яких було 18 тисяч чоловіків, 35 жінок і 22 174 дитини. Ту дорогу не забудуть люди, яких виселяли, бо чекісти давали гнилий оселедець на харчі, а пити не давали. І тільки на зупинках могли пити брудну воду з калюж, і тоді багато людей захворіло тифом. Поїзд їхав, а по дорозі з вагонів викидали мертвих, які не будуть поховані і не оспівані, як це вимагає християнський звичай. За період з 47-48 років етаповано було 77 791 особу, з Львівської області 15 509, Рівненської 11 347, Волинської 9 050, Тернопільської 13 508, Станіславської 11 883, Чернівецької 1627 і Торговицької 14 456. Ми сьогодні чули у виступі пана Аскольда Лозинського про акцію «Вісла», 70-річчя якої відзначаємо цього року. В ці дні ми з вами маємо вшанувати тих, хто був виселений в результаті акції Захід української. Тобто тих, хто поїхав не на Захід, на німецькі землі колишні, а поїхав до Сибіру, до Казахстану,
і велика кількість їх там залишилися навічно. Чи по дорозі, чи там в тих казахстанських, сибірських лісах і степах. Усього ми пам'ятаємо, за 1944-1955 роки із Західної України депортовано 203 тисячі осіб. Ось так стражданням рідних повстанців розплачувалася Україна за своє прагнення до волі. Тут є конкретний приклад, який я знаю. Сидить пан Іван Буртик, батька якого з родиною за те, що його брат був в УПА, виселили до Казахстану, і там вони навічно залишилися. Самих же повстанців за цей час, тобто з 44 по 55 роки, убито 150 тисяч. Убито. Скільки їх загинуло через вироки трибуналів, скільки їх загинуло у слідчих ізоляторах, чи скільки загинуло у сибірських тюрмах, ніхто ще, на жаль, не порахував. А паралельно з цим нове розкуркулення. Розкуркулення тепер Західної України. І як воно відбувалася колективізація. Той же Микита Хрущов приїжджає до села Джурівки Заполончівського району Станіславської області, де не було колгоспу. У сільраді зустрічається із людьми, бесідує з ними і каже так: як ви думаєте жити далі? Навколо колгоспи, а ви думаєте Джурівську республіку створити і так існувати? Так не буде. І Хрущов робить такий ультиматум. Перед вами питання: вибирайте, або бандитів ви знищите, тобто підпілля українське, або створите колгосп за прикладом сусідів і будете жити, або ми всіх вас виселимо до Сибіру, будете там жити і працювати з комендантом, або самі господарюйте і працюйте як люди для себе і для держави, або поїдете до Сибіру, там теж землі добрі, будете працювати тільки з комендантом. Ось вам вибір. Коли слово взяли інваліди війни, спробували щось заперечити, Хрущов швидко знайшовся. І вас туди ж. Якщо 200 чоловік, учасників війни, які били німці, побували в Берліні, не можуть справитися із залишками бандитів, то вас також туди треба послати. Через кілька днів 570 родин вступило до колгоспу, а 19 родин повстанців і їхніх прихильників вже виселили. І село вже, мовляв, починає жити повноцінним, вільним радянським життям в повному смислі слова. Оце така цитата з документа секретного архіву. Такий же випадок був і в Ямельницькій біля Станіслава. Хрущов дав команду родину вбитого упівця Столовкузова заарештувати і відправити до суду. Я повинен вам сказати, і це дуже такий факт промовистий, коли читаєш звіти керівників областей до Кагановича, до Хрущова про виселення цих сімей націоналістів 21 жовтня 1947 року, то в багатьох випадках є такі деталі, що, мовляв, багато сільських жителів дуже старалися, вказували на того, хто сховався, підказували НКВДистам, де знайти, або й самі приводили людей, які ховалися, щоб їх відправити до Сибіру. На жаль, такі були факти. Але я хочу сказати про село Манніво і Бодахову. Це теперішній Шумський, здається, район Тернопільської області. Коли перед цими селами поставили завдання, або ви давайте підпілля, або до Сибір їдьте, то ці села написали заяву до міністра внутрішніх справ УРСР, тодішнього Строкача, з проханням виселити їх до Сибіру, Казахстан або Красноярський край, бо вони не можуть видати повстанців. Тобто люди цих двох сіл готові були жертвувати собою, своїм благополуччям, своїм майбутнім, але не пішли на те, щоб видавати українських повстанців. Хочу додати, що у повоєнний час із Західної України, Чернівецької, Ізмаїльської, Закарпатської областей депортували засуджених дітей. Понад 1000 дітей були засуджені, тих дітей, які були свого роду волонтерами, що носили їсти батькові в ліс. Так от, якщо ці діти потрапляли під вплив вже під проекцію
органів НКВД, і діти до 14 років, хоч були, одержували терміни ув'язнення і відбували їх у колоніях. А їхніх батьків за це засилали до Сибіру або до Казахстану. І Хрущов, той Хрущов, який організовує це виселення, у 49-му році просить Сталіна, щоб Сталін дозволив повернути цих дітей із колонії, бо вони вже рік, два, три відсиділи і вже вони, мовляв, перевиховувалися. Давайте їх вже відпустимо, щоб не робити з них на майбутнє ворогів радянської влади. Після депортаційних акцій з початку 50-х років починаються приховані депортації, які також несуть втрати для української нації. Це так званий оргнабір, нібито добровільний, щоб українці в першу чергу з Західної України їхали в ліспромгоспи Далекого Сходу, півночі чи в риболовецькі колгоспи на Сахалін, на Камчатку. Заготовляти дрова чи ловити рибу. І, на жаль, багато з цих людей вже не повернуться. Це змушували людей їхати. Так само, як багатьох змушували їхати в Казахстан. Хто не хотів освоювати цілої землі їхати, то для тих мали якийсь компромат і в першу чергу таких відправляли. Я можу сказати, що з 54 до 73 року тільки до Казахстану було переселено 378 тисяч українців. Це теж втрати, бо вони далеко не всі повернулися. А багато там в Казахстані, не маючи української школи, не маючи можливостей для розвитку національної культури, вони засимілювалися і багато з них зафіксувалися, що вони є русські. І я вам скажу, що це сьогодні велика проблема для Казахстану. У мене була в грудні зустріч з науковцями в Караганді, а потім з депутатами Казахстанського парламенту в Астані. І я їм казав прямо, що в тому, що Жириновський сьогодні претендує на північний Казахстан, винні ви. Бо якщо ви подивитеся те, що ви писали після 32-го року до проголошення незалежності Україною чи Казахстаном про етнічний склад Казахстану, то ви ж ніколи не казали, що північний Казахстан в основному заселений українцями. Що 860 тисяч за переписом 1926 року це те українське населення, яке вам розорювало казахстанську цілину і робило з Казахстану хліборобську житницю. А ви писали, що це русські. Та й тепер Жириновський має аргументи, посилаючись на вас, говорити, що це руська земля. Тому подумайте і змініть, так би мовити, підхід до висвітлення тих процесів, які відбувалися із освоєнням цілинних земель в Казахстані. Це я говорив про ті втрати, які ми мали на території УРСР. Але я хотів би сказати, що, говорячи про втрати українські в ХХ столітті, я маю на увазі не тільки втрати, які ми зазнали, власне, на великій Україні. Від Західного Бугу, від Сяну до Сіверського Дінця, додому, так скажемо. Ми не повинні, очевидно, забувати про тих українців, яких ми втратили, що були поза межами УРСР. І ті, хто раніше переселився на Схід, чи в Поволжя, чи на Слобожанщину, чи українці в Кубані, чи українці в Сибіру, чи українці Далекого Сходу, вони теж українці. Вони в 1926 році не побоялися сказати, що їх в Росії майже 7 мільйонів. І чому ми тоді повинні про них не пам'ятати? Вони наші. В їхніх жилах тече українська кров. Хто б як не записався? Так от, якщо ми згадуємо про цих, то я хотів би почати з такої маловідомої акції, як депортація із Семиріччя. Це район в Казахстані такий. У 1921 році куркулів, то були українські куркулі, ніхто їх ніколи не рахував. Депортація в 1930-31 роках українських куркулів з Казахстану до Далекого Сходу і Сибіру. А українських куркулів Поволжя і Слобожанщини
Українських купурів з Кубані тоді депортовували на Урал. І дуже багато зараз з'явилося документів, ми можемо про це говорити. Я, до речі, про ось сьогодні в Казахстані якраз відбувалася презентація цієї моєї книжки «Депортація українців до Казахстану». І тут не тільки українці із власного РСР, а й, скажімо, українці Кубані. Бо в 1932-33 роках близько 100 тисяч українців Кубані було депортовано до Сибіру, на Урал і в Казахстан. Це наші люди. Вони, повторюю, також в 26-му році не побоялися записатися, що вони українці. Станиця Полтавська, яка була перша депортована, і про яку було записано в постанові ЦК ВКПБ Раднаркому СРСР 14 грудня 1932 року, як найбільш контрреволюційну, тому що вона українська, що вона була центром українського національного відродження на Кубані. Її першою депортували. Тобто в цій станиці із 14 тисяч населення 11 тисяч записалися в 26-му році, що вони українці. Її навіть перейменували на Красноармійську, щоб не було сліду українського на Кубані. Станиця Уманська з 20 тисяч населення 18 тисяч записалися українцями. Цю станицю також депортували до Казахстану, а назву змінили на Ленінградську, щоб і в цьому не було згадки ніякої про те, що тут були на Кубані українці. Так от, якщо ми шануємо всіх українців, то, повторюю, згадаємо про цих українців в Кубані, які в основному переселені до Осакарівки. Це район теперішньої Карагандинської області в Казахстані. Далі, говорячи про українців поза межами УРСР, я б сказав би про трагедію Берестейщини. Ми про неї дуже рідко згадуємо, на жаль. Але на Берестейщині до Другої світової війни нараховувалося близько 1 мільйона українців, це за польським переписом. Представників українців Берестейщини тоді змусили в 1939 році їхати на так звані білоруські народні збори, де делегати від Камінь-Каширського повіту, це нинішня Волинська область, його прізвище Клямар, Кобринського повіту Федосюк, Берестейського Василюк, змушені були читати заготовлені наперед з Москви виступи про те, що ці регіони білоруські. Хоч ми знаємо, що Хрущов привіз Сталіну, поклав на стіл карту, якою було чітко визначено, що ці регіони є українські. У нинішній Білорусі, до речі, намагаються замовчувати етнічну приналежність Берестейщини нашому народу. Так, навіть в окремих енциклопедичних виданнях немає статті на цю тему. От стаття, 2 томи енциклопедії про Брестську область. Статті українці Берестейщини немає. Зрозуміло, що напрошується висновок, які ж наші втрати в 20 столітті. Коли відбувся перепис 1959 року, то аналіз його результатів засвідчив, що населення України не змогло досягти того 60 мільйонного рубежу, на який розраховували демографи наприкінці 20-х років. Ми мали тоді всього 41,9 мільйона населення України. Тобто не вистачало 18 мільйонів до розрахунку. Зрозуміло, що акція Вісла, про яку ми згадували, про асиміляцію українського населення в прикордонних з нами регіонах інших держав, це також вплинуло. За переписом 89 року населення України мало кількість 51,7 мільйона. Тобто за 30 років приросло до близько 10 мільйонів. Хоч рівень народжуваності вдвічі скоротився з довоєнним. Тоді він був вдвічі вищий. Що стосується втрат українства в цілому в 20 столітті. Вчений московський Володимир Кабузан свого часу, визначивши територію українську етнічну напередодні Першої світової війни, обраховував населення українське тоді в 46 мільйонів чоловік. В тому числі 32,7 мільйона українців. Це, повторюю, на 1914 рік до початку Першої світової війни. Можна припустити, якби не війни, голодомори, депортації, заслання,
так званий добровільний денаціоналізуючий оргнабір СРСР, а також дві трудові міграції, включно з четвертою хвилею, українців у світі могло б рахуватися на 100 мільйонів. Сьогодні ж ми припускаємо, що ледве дотягуємо до 60 мільйонів. Інші – це безповоротні втрати України. Дякую за увагу. Тепер питання, я готовий відповідати. Може, не зразу можна? Я тут не хазяїн. Я на цьому місці хотів би подякувати і запросити до слова нашого головного дискутанта. А він є учитель української школи, тобто школи українознавства при Сумі, пан Віктор Курилик, який почне дискусію, він зрештою викладає історію для нашої молоді. Тому, очевидно, це важливо, що ми сьогодні обговорюємо, але було би корисним, щоб ми могли передати це також і нашій молоді. Я попрошу пана Віктора Курилика, прошу. Добрий вечір. Чесніші очі, шановна громада. Дуже приступати після такого годинного виступу, але я хочу зосередитися на тільки ключових точках. В першу чергу це те, що зі здобуттям незалежності України було відкрито дорогу до відновлення історичної правди і багато що досліджувати. Дякуючи професору Сергійчуку і іншим дослідникам з України, ми можемо через архівні документи знати про масштаб злочинів радянської системи і жертви українського народу. Але так само є важливим інший аспект – сприйняття України на Заході і те, як Захід ставиться до України і історії України. Очевидно, що те, що ми говоримо про історію України, докорінно відрізняється від того, як ця історія подається на Заході, особливо в шкільних підручниках. Якщо хтось з вас мав колись нагоду їх почитати, то ви маєте досить добру уяву про це. І тут важливо згадати декілька дослідників, які зробили дуже багато для відновлення цієї історичної пам'яті. Сьогодні згадувана Ан Еплбаум, яка про країну ГУЛАГу презентувала днями свою книгу про Голодомор і Red Famine – Stalin's War on Ukraine, як презентація продовжуватиметься наступного тижня. Так само інший дослідник Тімоті Снайдер, який так само написав декілька праць, в якому він глибинно досліджував Україну. Одна з них є Bloodlands – Europe between Hitler and Stalin. І в цих працях він конкретно зауважує, що метою Другої світової війни з точки зору Гітлера було захоплення України як ресурсної і продовольчої бази, те, із-за чого Німеччина програла Першу світову війну. Тобто ми сьогодні мало говорили про ці жертви і ці криваві події Другої світової війни, спричинені саме гітлерівською окупацією. Але в цій війні Україна втратила так само близько 10-13 мільйонів. Снайдер говорить про цифру 7 мільйонів біля 3 мільйонів військових жертв і біля 3,5 мільйонів цивільних жертв. Але з врахуванням депортації, і знову ж таки це все є наукові дослідження, і вони завжди мають тенденцію до корективи, враховуючи якісь додаткові архівні матеріали. Тобто цілком природно можна припустити цифру 10 мільйонів під час Другої світової війни. І ці цифри, вони мало що говорять, коли забувається основний сенс, те, що
Українці втратили генофонд, вони втратили людей, які могли би працювати для України і робити, творити заради неї. Тому дуже важливою є цитата, знову ж таки, Тімоті Снайдера, що варто бути реалістами і бережливо відноситися до того, що наше невміння розібратися із власним національним минулим може мати несподівано негативні наслідки для теперішнього і майбутнього. Зміст цих слів дуже наочно демонструють теперішні події в Польщі. Цього року уряд Польщі вперше протягом багатьох останніх років не виділив кошти для української громади на меморіальні заходи, пов'язані з операцією «Вісла». Міністр внутрішніх справ Польщі Маріуш Блищак пояснився тим, що перед операцією «Вісла» був волинський злочин, чого нібито не розуміє Київ. Це 2017 рік, це устами високопоставленого польського чиновника, а не радикала, говорить теперішня польська влада, яка повертає реальність в 1940-х роки і стає іноді дивно, страшно про те, що ми повертаємося на декілька десятиліть назад до цієї риторики, коли вже після того, як було проголошені декілька разів примирення між нашими народами, вибачення, і буквально місяцями почалися розмови про те, що за згадку УПА буде кримінальна відповідальність в Польщі. Тобто, якщо буде пропаганда УПА в Польщі, то ті, хто цим займається, можуть отримати кримінальний термін. Що, знову ж таки, підвищує градус в стосунках між нашими народами. І це, знову ж таки, відноситься до тої цитати про історичну справедливість, про яку говорив Тімоті Снайдер по відношенню до німців, коли він приїхав до Бундестагу і мав доповідь про відповідальність Німеччини перед Україною. І він тоді сказав, що на думку Снайдера, нагадування про німецьку відповідальність за мільйони життів українців під час Другої світової війни потрібне для збереження демократії в Європі, які загрожує неправильне розуміння того, що відбулося в 2013-2014 роках. Тобто, якщо Європа знову пожертвує Україною, так як вона це зробила в 1918 році, коли вона віддала можливість сусідам, імперіалістам розділити Україну. Якщо вона це зробить знову, то тоді можна не говорити про демократичну Європу, можна забути про взагалі якісь Європу як цілість. Її просто не буде у світлі останніх подій на сході України і імперіалістичних планів Росії. Дякую. Ми відбудемо обмежену дискусію. Я прошу професора, щоб він собі нотував, бо на запити і дискусію треба буде відповідати. Я відкрию листу дискутантів, одначе прошу тільки 3 дискутантів, тому прошу зголошуватися, прошу підходити до мікрофону і висловити запити чи свої коментарі до цього, що було сказано. Прошу допереду, прошу, ви мусите прийти до мікрофону. А опісля буде відповідь професора. Я Стефанія Гнатенко з правозахисного руху, одна, яка ще довелася, що проходила справу Довбуша. Але моє питання буде таке. Позаяк мій чоловік також з правозахисного руху, і родом він з Бессарабії. Народився він в 47-му році в Римі, якраз коли був голод,
1947 року. Дякую. Прошу. Чи є ще запитання? Прошу до мікрофону. Добрий день, шановна громада. Мене звати Павло Буковський. Я би хотів сказати декілька слів про те, що мені дуже болить. А болить мені саме те, що в цьому році виповняється 70 років страшному Голодомору 46-47 років. Про нього майже не говорять чомусь. Я не буду згадувати Голодомор 21-23, його майже забув. Ну, Голодомор геноцид 32-30 років, всі відомо. А Голодомор, якому зараз 70 років, ніхто майже не згадує. І мені це дуже дивно. Ну, є причини для цього. На жаль, в Україні музей Голодоморів зник і став музеєм Голодомору. Нас з усіх сил заставляють забути про Голодомори 21-23 і 46-47. Дуже багато людей тут навіть не знають, що це був штучний Голодомор. Люди, котрі дуже освічені, казали мені з здивуванням, так то просто не було харчів. Єдине, що я зміг зробити з цього приводу, була дуже гарна стаття в газеті «День». Ось я її дав пану Лозиць. Третій радянський Голодомор. Загинуло від декілька сотень тисяч до 1,5 мільйона. Це дуже трагічна цифра. От. Відбирали в людей все. Абсолютно відбирали. Чому ніхто у нас про це тут в громаді не говорить? Я запитував про це В'ятровича, я запитував, коли був в Києві в цьому році, в червні, на конференції. Добре кажу, на державному рівні нічого про це не хочуть говорити. А чому ж про це не хочуть говорити на рівні хоча б громад? Тому я закликаю, якщо це можливо, не тільки цією статтею, це за 3 червня. Ось пан Лозинський має цю статтю, щоб про це знали люди тут. Бо, як це можна говорити? В Україні взагалі не може бути голоду. Тут багато людей з села. Україна має 40% світового чорнозему. Це Божий дар. Ні одна країна світу цього не має. Останні землі теж дуже багаті. Може бути нестаток харчів порівняно з минулим, позаминулим роком, але голоду бути не може апріорі. Я нагадаю такий промовистий факт. Коли казали, що Росія годує всю Європу зерном, то це було всього 3 області південні України. Нинішня Миколаївська, Херсонська, Дніпропетровська. Звозили возами збіжжя, грузили на пароплави в Одесі і годували всю Європу. От, оце, що я хотів сказати про Голодомор 46-47 року. І ще один такий момент. У мене в руках мапа Голодомору 32-33 років. Наклад всього 3 тисячі. Ви не знайдете зараз це в Україні. Я витратив дуже багато часу і зусиль. Хотів, щоб надрукували її тут, хоча б в скороченому вигляді. За цієї мапи був знищений Інститут національної пам'яті України. І Юхновський був звільнений. Чому її не надрукувати? Для всієї величезної української діаспори у всьому світі. Зробити її англомовною, зробити україномовною. Чому це не можна зробити? Навіть у скороченому вигляді. Я закликаю присутніх, від кого це залежить, приділити увагу цьому. Це дуже і дуже важливо для всього світу, не тільки для української діаспори. Ну, дуже багато можна говорити, але сьогодні стільки прозвучало цифр. Ви втомилися,
От, від цього і надзвичайно доповідь була нашого шановного професора Сергійчука. Я тільки на національному рівні хочу сказати, будь ласка, зробіть щось в своїх громадах, щоб люди пам'ятали про в цьому році 70 років Голодомору 46-47 років. Дякую за увагу. Дякую. Прошу. Останній дискутант. Прошу. Олена Григорович, шановний пане доктор Сергійчук, моє питання до вас є. Моє питання до вас є оце, що робиться офіційно у світі, щоб світ знав на академічному і на політичному рівні про ці вивози? Чи робиться щось політично з рамки українського уряду, чи діаспора тим займається формально, і чи робиться щось на полі Об'єднаних Націй? Там також повинно бути зазначене це у їхній діяльності. Також питання далі, чи проводиться якась націоналізація поколінь вже тепер сучасних у цих сторонах: Казахстан, Кубань, Білорусь. І якщо проводиться якась націоналізація, на якому рівні? Чи це академічний, чи це громадське збудження, чи це політичне збудження, чи це, може, і церковне збудження? Дякую. Я дякую дискутантам. Я попрошу професора, можете підходити. Я хотів би з цього місця поставити також запитання. Наслідки. Ви представили нам цифри жертв ХХ століття, які наслідки на сьогоднішній день. Міністр культури Євген Нищук говорив, і його дуже критикували за це, про брак генофону українського на Донбасі і наслідки цього, що це влаштувало і війну, очевидно, з руками Росії. Але ми бачимо цей брак генофону і у владних структурах України. Є дуже мало українців фактично на провідних постах в Україні. Які є наслідки, на вашу думку, цих трагедій чи геноцидів, які передбачено впродовж ХХ століття? Дякую. Якщо дозволите, я почну з останнього. Так, якщо ми говоримо про Донбас, то та ситуація етнічна, яка склалася напередодні подій 2014 року, це, я б сказав, давня спланована акція. Тому що витоки її треба шукати не в період незалежності України, а ще з кінця або з другої половини 19 століття, коли Донбас почав освоюватися в промисловому плані, коли відкрили вугільні поклади і почали будувати і шахти, і металургійні заводи. Так от, з тих матеріалів, які я знаю, можу однозначно сказати, і це є свідчення російських авторів, що до кінця 19 століття Донбас був в сільській місцевості українській, як правило. Коли почалися розробки вугільних покладів, тоді в Донбас хлинула велика маса заробітчан з півночі. Людей, які звикли ходити на промисел.
хлібороби трималися землі. І між тими шахтами біїли українські хатища. І тому сільське населення Донбасу і до 1932 року залишалося абсолютній більшості українських. Але промислові центри були заповнені вже переселенцями з Росії. Повторюю, починаючи ще з часів кінця 19 століття. Треба визнати, що український селянин за природою хлібороб, за природою осіла людина, яка тримається землі, не йшов охоче в місто, не йшов охоче на шахту. І тому цю нішу заповнили якраз люди інших національностей, які звикли до промислу. Українець залишався прив'язаний до землі. Я вам можу сказати по матеріалах, скажімо, з 27-го року, коли почали будувати в Запоріжжі Дніпрогес. На кожний український район була рознарядка, скільки який район повинен дати людей на будівництво. Скажімо, десь райони повинні були дати до 300 чоловік. Коли ви подивитесь на виконання цих зобов'язань, то райони давали 10, 15, 20, 50. Українські аграрні райони. І це давало можливість прийти на Дніпрогес з Росії. І вони заполонювали. І тому Запоріжжя сьогодні таке російськомовне. Український селянин тоді ладен був їхати в Казахстан на Далекий Схід, бо там давали безплатно землю. Тобто ми не пішли, як навіть Сталін думав, що український селянин прийде в місто і українізує місто. Так як це було в Чехії. Прага була німецьке місто, а стала чеським, бо чеський селянин прийшов у місто і говорив чеською мовою. Рига була німецьким містом, але латиський селянин прийшов у місто і говорив далі латиською рідною мовою, і Рига стала латиською містом. Тому те, що було зроблено до 1932 року, вже багато в чому йшлося про русифікацію цього регіону. Хоча до цього часу українська влада, коли нарком освіти був Скрипник, намагалася українізовувати Донбас. І відкривалися технікуми, і в інститутах ставилося питання про викладання українською мовою, і збільшувалася кількість україномовних шкіл. Потім Скрипнику це будуть виказувати, що він проводив насильну українізацію Донбасу чи інших міст. Але після того, як була прийнята постанова 14 грудня 1932 року про припинення українізації, точніше 15 грудня, по всій території Радянського Союзу, за винятком УРСР, то все, справа покотилася по шляху русифікації, і те, що ми маємо сьогодні в Донбасі, це було спричинене саме політикою властей. І тоді Донбас почали виділяти якийсь окремий статус, Донбас порожняк не гонить, казав Янукович і так далі. Це штучно створювалося. І наша влада протягом 25 років фактично нічого в цьому плані не робила, щоб дотримуватися хоча б Конституції. Те саме можна сказати про Крим. Що влада не допрацювала. Всі президенти. Навпаки, перед виборами вони всі загравали з росіян, російськомовним населенням Криму, Південного Сходу України і запевняли, що їм будуть всі права, і потім розперезались просто. Я вже не кажу про те, що дозволили ці сепаратистські рухи і так далі. Тому я б отак, пане Скольде, відповів би, що політика була, з одного боку, йшло природним шляхом, русифікаційний процес на Донбасі, а з другого влада потурала. І тому маємо такий результат. Щодо інших питань, насамперед питання про голод 46-47 років. В Бессарабії. Так, у Бессарабії був голод. У Південній Бессарабії, в Рені, Ізмаїл, там був голод, тому що там був недорід, була посуха. Не було такого, скажімо, у Хмельницькій області, яка
через гроші з Тернопільської. Я це можу судити, по тому, як виконувалися плани хіпозавків. Але на півдні справді була посуха. І Весь урожай забрали в діда мого чоловіка, і люди виїздили, я ж не договорив ще. не було посухи. Я з вами згоден, що забрали весь урожай. Той, який одержали внаслідок навіть посухи. Його забрали, це факт. Це ви маєте на увазі врожай 46-го року. 47-го було. Поки що 46-й рік була посуха велика. І ця посуха призвела до того, що вже із зими 47-го року почався голод. Так, в 47-му році була краща ситуація. Але і знала влада, і Хрущов, одержавши доповідну першого секретаря Одеського обкому Кириченка Олексія, пішов до Сталіна і сказав, що на півдні, на Одещині, на Ізмаїльщині голодомор і канібалізм процвітають. І Сталін сказав, що Хрущов дуже розмагнічений, потрапив під вплив всяких байкарів. І тому він замінює Хрущова на посаді першого секретаря ЦК КПБУ Кагановичем, який не просто взявся виконати непосильний план хлібоздачі, а ще й взяв зобов'язання перевиконати його на 23 мільйони пудів. І перевиконали. Тобто забрали хліб з урожаю 47-го року кращого, ніж 46-й рік. І тому був голод. Я з вами тут повністю погоджуюсь. Голод був, і ми в це не відмовляємось. Чи ми про це забули? Ні. Я роз'яснював вже сьогодні в кулуарах і хочу вам сказати, що за ініціативою завідуючого відділу післявоєнної історії Інституту історії України Віктора Даниленка, є такий член Хор Академії наук, у квітні цього року відбулася конференція в Інституті історії, присвячена голоду 46-47 року. Ваш покірний слуга брав участь у конференції і виступав на тему, як українські націоналісти використовували фактор голоду для антирадянської агітації. Отакі документи є. Так можу відповісти. Чи ми забули? Ні, ще раз. Ну, скажімо, я можу за себе. Я тричі перевидав книжку, яка називається «Як нас морили голодом». Там голодомор 21-23, 32-33 і 46-47 років. Тому, може, на державному рівні, я з вами повністю, де так не звучить, але я думаю, що я зможу передати ваші ці занепокоєння. І, очевидно, наші історики щось над цим подумають. І депутатам скажуть. Відносно мапи, яку я взяв спеціально попросив. Ви знаєте, я зараз не готовий сказати, але якщо це ті самі люди робили, що вони зараз пропонують електронний варіант, то в мене до такої мапи будуть питання. Чому? Тому що я повернувся зараз із Каліфорнійського університету, де була конференція міжнародна, присвячена Голодомору в Україні якраз. І там була представлена електронна мапа Голодомору 32-33 років, яку представляв від Гарвардського університету, від Українського інституту Гарвардського університету. Коли відбулося представлення, я запитав того, хто представляв, а скажіть, будь ласка, на основі яких даних ви творили цю мапу? Перепис якого року? Він сказав, що перепис 26-го року. Тоді я поставив запитання, а ви знаєте, що після 26-го до 32-го року народжувалися люди в Україні? Знаю. Скільки народилося, знаєте? Не знаю. Я йому підказую, 4 мільйони. В який район України ви впихнули 4 мільйони? Адже вони народилися. Вони були станом на 1 січня 32 року. Їх було не 28,9 мільйонів в Україні, а було 32,6 мільйона. Майже на 4 мільйони більше. Крім того, чи ви знаєте про те, що за час від 26 до 32 року
В Україні змінилися межі районів, їх стало більше. Це у вас враховано? Він не міг відповісти. Чи знаєте ви про те, що перепис 26-го року проводився, коли були округи в Україні, а перепис 32-го року проводився, коли вже були області. Дані 32-го року це вже області з'явилися з лютого місяця. І є по кожному району кількість населення, яка різниця від того, що було у 26-му році. Як воно може стикуватися у вас? Ви ж народжуєте мертве дитя. Цей чоловік сказав, це питання не до мене. Мені дали дані, і я їх ввів. Все, що можу відповісти. Тому треба подумати над вашою пропозицією, але перед тим подивитися, які дані закладені в базу. Це інститут національної пам'яті. Це зроблено великим колективом. Я розумію, є питання до Інституту національної пам'яті у мене, скажімо. Я зараз не готовий нічого сказати, треба подивитися. Які дані закладені, тоді будемо говорити про цю. Якщо ви не знаєте, то мені, я не хочу нічого поганого говорити. Якщо там правильно все, то інша справа. Але якщо така карта, це та, яка зараз електронно створена, то це, вибачте, не може бути за реалії. Так, і що робиться в світі для політичного рівня наукового і як нам за діаспору в Казахстані, Білорусі, так було питання? Так. Ну я що можу сказати, що наша діаспора, ви знаєте, в яких умовах зараз в Росії. Вона не існує фактично, організовано. Вона переслідується. Ви знаєте про Московську бібліотеку, знаєте про вбивства українських активістів на Далекому Сході, значить, в Центральній Росії і так далі, що було ще до війни. Що стосується, скажімо, в Білорусі, я вже казав, в Білорусі про українців на Берестейщині не прийнято говорити. Книжка «Словник українців Берестейщини» заборонена в Білорусі. Ви знаєте приклад, українець поїхав в Гомель на зустріч з дівчиною, і його на очах білоруських властей арештовують і вивозять до Росії. В Казахстані ситуація краща. Я можу судити це з чого? З того, що, по-перше, в Казахстані це єдина, мабуть, держава пострадянська, я маю на увазі східна, без Балтійських держав, де є українців власні церкви, українсько-греко-католицькі. Тут сидить той же пан Буртик, який збирався від вас кошти на будівництво цих церков. І ці церкви існують, пам'ятники українцям, які там загинули, священнику Зарізькому, скажімо, є. Тим, хто повстав в Киргірі, є. Тобто влада Казахстану, до речі, єдина в світі, яка фінансує видання газети «Українські новини», тобто української газети діаспори в Казахстані. Це єдина держава в світі, яка дає гроші на випуск цієї газети. Ну, але щось дає. Інші не дають нічого. Я вам скажу більше. Я в Ташкенті двічі їздив під час своїх відпусток за свої гроші для того, щоб підняти документи української громади Туркестану. І мені двічі не дали документи української громади Ташкента за 1917 рік. Ці документи в них досі засекречені. Незрозуміло, чому можна секретити українські документи. Вони не мають ніякої загрози для територіальної цілісності і державного суверенітету Узбекистану. Документи столітньої давності. Але їх, на жаль, я так і не зміг побачити. Інші дали, а саме ці документи чомусь не дають. Хто їм так порадив, я не знаю. Тому влада Казахстану це в цьому плані найкраще. Хоча я можу сказати, що в Балтійських державах там ситуація непогана, там українські інституції одержують підтримку державну, вони організовані, вони мають церкви, вони мають громади, збираються і так далі. Там це є. Це те, що я бачив на власні очі і переконувався, бо я туди був запрошений, читав лекції в тій же Естонії, скажімо. Я зустрічався з українською громадою в Ризі, був у Вільнюсі. Там, до речі, український греко-католицький храм великий є у Вільнюсі.
Тобто ці держави сприяють Україні. Найбільше. Є громади і в Азербайджані, як в Грузії, в Вірменії, але вони не мають тієї підтримки, як має, скажімо, казахська наша. Все, дякую за увагу. Я хочу на цьому місці подякувати професорові і зрадити таємницю, що якщо є ще додаткові запитання, то професор завтра від'їжджає щойно після 6-ї години, після завершення сьогоднішнього вечора. Ми замкнемо тут двері і ви можете до професора підходити і питати, ставити додаткові запитання. Так, професор, можна? Так? Куди ж їдеш? Так, я розумію. А тепер я попрошу до слова голову Організації оборони Лемківщини пана Марка Гуланського. Прошу. Дякую. Я дякую вам за дозвіл виступити після такої інформативної лекції. І я буду старатися дуже коротенько і дуже скромно репрезентувати лемків. Як ви чули, дуже багато терпіли під час ХХ століття за підтримку України. І я погоджуюся, що ці факти, котрі професор Сергійчук і пан Аскольд, і пан Віктор повторювали, нам треба необхідно повторювати та поширювати як частину зусиль з цілею отримати офіційне визнання та відшкодування завданих злочинів та запобігти повторенню подібного злочину. Це дуже важливо. Під час даного процесу важливо використовувати різних джерел та шляхів. Ми повинні продовжувати інтерв'ю з живими свідками акції Вісла, котрі ми маємо тут між нами, щоб як повніше охопити відомі факти їхніми спогадами, поки вони ще з нами. Нам необхідно продовжувати освіту української громади через лекції, так як ця. І ми повинні далі підтримувати дослідження та друкування видання. Нам потрібно створювати матеріали для неукраїнців та англомовних, то теж дуже важливо. Ми повинні продовжувати свою політичну роботу через демонстрації та листування з Організації Об'єднаних Націй та урядами України і Польщі. І щоб максимізувати ефективність, ми повинні координувати наші зусилля через Світовий конгрес українців СКУ та Світову федерацію українських лемківських об'єднань СФУЛО. Ця організація, яку я очолюю, Організація оборони Лемківщини в Америці, ООЛ, робить все це, що я згадав. Але особливим полем інтересу для мене в рамках цієї роботи є освідомлення наступного покоління про причини перебіг та наслідки акції Вісли. Бо якщо ми цього не зробимо тепер, то всі наші подальші зусилля в майбутньому завершаться нічим. Ми мусимо навчити нове покоління про історію. На жаль, лемки українці з мого покоління і молодші, навіть ті, які є активні в українській громаді, в більшості небагато знають про Лемківщину. Чому? По-моєму, наприкінці 19-го і початку 20-го століття лемки з Австро-Угорщини були першими українцями в Америці. І вони дуже важко працювали для збереження української культури. Але в процесі з часом вони забули про своє лемківське коріння. В Америці було і ще є складно боротися за Україну. Тому усі зусилля увага пішла в цьому напрямку.
Можна сказати, що ми лемки трохи асимілювалися в українській громаді. Але я хочу, щоб молоді лемки зрозуміли, хто вони є, звідки вони є і чому вони є частиною українського народу. Хочу, щоб вони знали про депортації, про акцію Віслу, про все, що є частиною української історії. Ми мусимо їм це пояснити. І я тішуся, що ООЛ робить конкретні кроки для підвищення саме лемківської свідомості серед нашої молоді. Наприклад, ми співпрацюємо з спілкою української молоді і з різними українськими суботними школами, щоб включити тему акцію Вісла до переліку освітніх тем. Ми підготували навчальні матеріали та читали лекції, навіть тут, в Нью-Йорку. Ми також координували програму інтерв'ю між молодими сумівцями та з людьми, які пережили акцію Віслу, а серед них членами ООЛ. Незважаючи на все, що вони пережили і вистраждали, лемки разом з іншими депортованими українцями зіграли незабутню роль в подобові українсько-американської громади та були членами засновницьких комітетів всіх українських церков, національних будівель та братніх організацій в Америці, які існують до сьогодні. То треба знати. Подібним чином і ті, хто пережив акцію Вісло, багато постраждали в Європі за підтримку українського національного руху, очевидно, повинні бути визнані та поважні українською громадою. Менші обговорювані аспектом акції Вісла є проблеми ідентичності серед українців в площі. Пан професор трохи говорив про це. Потрібно усвідомити, що в 40 роках український національний рух був ще молодим у Закерзоні. Та ще були люди, які ідентифікували себе скоріше як русини, ніж як українці. Так і було. І однією з тактики польського комуністичного уряду було демонізувати українців, об'єднавши їх з УПА, які вони малювали як терористів та бандитів. І в результаті це природне зростання українського руху було штучно затримано. Так було створені нові стигми і непружинність в українській громаді, котрі, на жаль, ще існують до сьогодні. Фактично, є лемки в Європі та Північній Америці, які є дуже антиукраїнські та дуже голосні і активні. Деякі з них мають русофільські коріння, але інші прийнялися до винайденого карпато-русинського руху. Обидві з них пропагують ту саму антиукраїнську риторику, яку польські комуністи використовували під час акції Вісла. Це велика проблема. Особисто я думаю, що найкращий спосіб боротися з русофільством і русинством не є сперечатися з ними безпосередньо, але доносити позицію лемків українців чітко, позитивно і дозволити людям самостійно вирішувати. В даний час ми дозволяємо чужинці писати нашу історію, і вони малюють нас в негативному світлі. Нам потрібно пояснити, чому ми пов'язуємося з українською державою і показати, що ми не той ворог, який вони стверджують. Давайте дуже скоро задамо питання, чи акція Вісла була в кінці успішною. Я б хотів закінчити свої коментарі спробую відповідати на це питання.
Як ми всі чули в сьогоднішній лекції професора Сергійчука, негативні наслідки акції Вісла були величезними. Втрата майна та рідної землі, фізичні тортури, ув'язнення та вбивства, примусова асимілізація і накладення стигми. Всі ці речі завдали величезних непоправних втрат, які складно відзначити кількісно і неможливо виправити, як і виправдати. Але я б насмілився заявити, що акція Вісла також мала непередбачені наслідки, які працюють на користь української держави. Я оптиміст. І ці жахливі злочини проти нас створили мотивацію для нового покоління активістів, наприклад. Так і як ми бачили на сцені сьогодні, ті горунжі, які вже ніколи не замовкнуть. Також у Західній Польщі з'явилися нові економічні та освітні можливості, що дозволило українцям поліпшити свій фінансовий та соціальний статус. Крім того, подальша еміграція в інші європейські країни та Північну Америку створила нову всесвітню мережу освічених фахівців з великими фінансовими ресурсами. Подивіться на мою родину, наприклад. Обоє мої батьки народилися в Київщині, мама і тато, в селах Ждиня та Смириковець. Обидва пережили акцію Віслу. І в кінцевому рахунку обидва емігрували до Америки, де вони закінчили університет. Вони народилися 3 дітей, котрі отримали вищу освіту в престижних університетах, включаючи Колумбійський університет тут в Нью-Йорку, моя сестра, і Гарвард, я сам. Я впевнений, що ми тепер набагато краще можемо допомогти побудувати українську націю і зберегти нашу лемківську культуру та традиції, ніж якби ми далі жили на нашій сільській господарці Лемківщини. Врешті, незважаючи на всі їхні зусилля, я вважаю, що комуністичним урядам Радянського Союзу та Польщі не вдалося вирішити українську проблему. Використовуючи популярну аналогію, навіть якщо вони затоптували вогонь, незворотно руйнуючи місцеву українську громаду, вони також нехотяче розкидали жарини. І ці жарини зараз виросли в нові ватри, які тепер більше поширені, ніж оригінальні. То їм не вдалося. Коротше. Тепер наша робота, як нащадків тих, хто пережив акцію Віслу, є упевнитися в тому, що ці нові ватри в всьому світі будуть палити сильно і як справа панавить навіки. Дякую за увагу. Шановні присутні, я хотів би подякувати усім на цьому місці, а рівночасно повідомити вас, ми будемо завершувати, але прошу ще посидіти 5 хвилин і прошу окремих розмов не провадити, прошу хвилинку. Професор Сергійчук хотів ще відповісти. Пані Теплі, я вас дуже прошу. Сядьте. Я подивився цю карту, і це не той варіант, який, я думав, що це гарний. Ні.
На цій карті немає ніяких розміщень кількості жертв по районах. Тобто тут тільки пам'ятники жертвам Голодомору по Україні. І є коментар. З ним можна було погодитися, тільки якби було ще одне речення. І можна її перевидавати тільки додати одне речення. Остаточна цифра втрат від Голодомору 32-33 років ще не встановлена. Отут і все буде нормально. На завершення я хотів би дати коротенький свій коментар. А саме, ви заслухали сьогодні багато виступів аналітичного характеру. Аналітичні виступи інколи бувають, можуть виглядати нудними, але вони є конечними. Є замало танцювати, декламувати і співати українські пісні. Конечним для зрозуміння, чому ми є такими, як ми є, чому наша держава є такою, якою вона є, і що нам треба робити в майбутньому, це є зрозуміння, мабуть, банальної фрази, що ті, які не знають своєї історії, є приречені її повторювати. Фраза банальна, але, на жаль, вона має дуже багато істини. І тому я думаю, що аналітичні такі вечорі повинні давати нам до призадуми. Чому? І чому ми є такі, як ми є? Чому наш стан сьогодні є такий, як він є? І що треба робити на майбутнє, щоб цьому надолужити? Я відчуваю, що або пан магістр Буртик став за мною, щоб подивитися на мою лису голову ззаду, або він хоче щось сказати. Прошу. Я буду дуже коротко, називаюся Буртик, і хочу висловитися стосовно Голодомору. Багато було сьогодні дискусій про те, а остаточно я можу сказати, я буду по словах Хрущова. І я думаю, що це для нас повинно бути міродайним стосовно Голодомору. Яка цифра, скільки людей згинуло. Він сказав у праці Талмана в його життєписі, що, як його запитав прем'єр Англії, що було тобі найтяжче в своєму житті, то він сказав по хвилині, найтяжче було мені знищити 10 мільйонів кулаків. Бо тому, що вони не тільки не хотіли нікого слухати, вони себе вже самі вбивали. І це для мене було дуже трагічне. Я хочу вам пригадати, що до цього часу про Голодомор мало хто знав. А я можу вам показати газету з 1935 року, перша вістка, яка прийшла до нас, до Америки, з Чикаго. Жінка дістала ту газету, цілий наклад був цілковито знищений, викуплений. А та жінка мала в якийсь спосіб виключений телефон. Дротик, не чіпайте дротик. А та жінка мала цю газету, я маю її копію. Прошу панства, там було докладно описано про цей страшний злочин, який стався. І я хочу підкреслити, що я застою на позиції, що Голодомор не є тільки один в Україні. Голодомор – то є одна тільки частина Голодомору. Геноцид продовжувався до 1654 року від договору з Хмельницьким. І є понад 270 позицій, де Росія знищила Україну на всіх фронтах. І цілий час кожну нагоду вона використовувала, і той геноцид повинен уряд сьогодні починати домагатися і включно з нами визнати Росію агресором, не тільки, але також, яка нищила тотально український народ
Закінчив 370 років. Дякую, я казав, що буду коротко. Дякую. На завершення я попрошу всіх стати. Ми починали молитвою і гімном, і ми завершимо гімном і молитвою. В першу чергу гімном, який заспіває маестро Андрій Добрянський, лемківським гімном «Гори наші, гори», і на завершення Боже великий єдиний молитви. Гори наші, Карпати, ніхто не зна, гей, ті любив нас Карпате. Гори наші, Карпати, не даме вас, гей, та за жадні дукати. Гори наші, безхиді, що вас дати не казали, гей, наші діти, прадіди. Гори наші, тепер знаю, кілько вбив нас Карпате, нема в світі краще краю, як наші рідні Карпати. Нема в світі краще краю, не так, як наші рідні Карпати.